14.15 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Упорі». Я Володимир Куріний. Зараз коротко про головне. 3 300 000 гривень компенсації на таку суму виплатили народним депутатам 9-го скликання за оренду житла в столиці. Про це повідомляє громадський рух «Чесно» із посиланням на відкриті дані Верховної Ради. Гроші отримали 120 народних обранців. Зазначу, право на відшкодування мають парламентарі, зареєстровані за межами Києва на відстані понад 30 кілометрів. Підозрюють у розкраданні 500 000 гривень. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду перенесла розгляд справи Володимира Сівака, директора Запорізького титано-магнієвого комбінату. Слухання проведуть 28 листопада. Сьогодні не з'явився один із прокурорів. Нагадаю, у травні Заводський суд Запоріжжя виправдав Сівака, САП оскаржила це рішення. Двоє дітей загинуло, немовля ушпитали, але у Медведівці на Черкащині сталася пожежа у приватному будинку. Як повідомляє прес-служба ДСНС, причиною займання могла стати несправність електричного обігрівача. Гасили полум'я дві пожежні машини та семеро рятувальників. У постраждалої дитини опіки 60% тіла. Поліціянти затримали 3 молодиків, які побили охоронця магазину у Києві. Нині травмований у важкому стані в реанімації. Чоловік був на робочому місці, коли до нього почала чіплятися компанія на підпитку. Били, доки не знепритомнів. Нападники нині перебувають під вартою. Захоплені Росією у листопаді 18-го року українські військові катери «Бердянський», «Нікополь», а також буксир «Яника» попрямують до Одеси. Про це повідомляє прес-центр командування Військово-морських сил України. Там зазначили, кораблі супроводжують 2 буксири та пошуково-рятувальне судно. У російському МЗС уточнили, операцію провели в нейтральних водах. За словами заступниці міністра закордонних справ України Олени Зеркаль, поки судна повертаються в рідний порт, команда вітчизняного МЗС вирушила у Гаагу, де вже у четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу. Йдеться про справу «Україна проти Росії», а саме щодо порушення імунітету українських кораблів та 24 членів їхніх екіпажів за Конвенцією ООН з морського права. Відповідне подання до Міжнародного суду ООН Київ скерував ще 1 квітня 2018 року, нагадала Зеркаль. 25 травня цього року Міжнародний трибунал з морського права зобов'язав Росію негайно передати Україні «Нікополь», «Бердянськ», «Яникапу» та 24 членів екіпажів. Нагадаю про те, що судна вивели з акваторії, напередодні повідомило і видання «Крим Реалії». Натомість адвокат звільнених з полону моряків Микола Полозов розповів в етері 4 каналу, що хоч повернення кораблів – умова Міжнародного трибуналу ООН, Росія має й інші причини для такого рішення. Послухаймо. Есть и определенные политические моменты, которые связаны и с готовящейся встречей в нормандском формате и ряда других политических моментов. Поэтому, конечно же, для российских властей передача кораблей – это возможность отчитаться перед трибуналом, что 2 пункта, которые обязывали Россию приказом трибунала освободить моряков и вернуть корабли, они выполнены. Як повідомило російське МЗС, кораблі повернули після того, як слідчі органи завершили необхідні дії. Тож їхнє перебування у Федерації для продовження кримінального процесу недоцільне. Водночас Україна має зберегти судна як речові докази, а прес-секретар Путіна Пісков заявив, останні події не пов'язані з рішенням трибуналу ООН, який раніше зобов'язав Росію ці кораблі передати Україні. Ну, я нагадаю нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашого етеру. У нас сьогодні відкриті телефонні лінії для голосування. І питання дня від 4-го каналу до вас звучить так. Чи вдасться Володимиру Зеленському домовитися про мир з Росією? 2 варіанти відповіді, 2 номери телефонів. Дзвоніть, визначайтеся, голосуйте, дайте нам почути, дізнатися вашу думку. Підсумки голосування мої колеги оприлюднять і обговорять сьогодні о 19.30 у програмі «Повечір'я». Ну, власне, а події дня, що на часі, обговорюватимемо з гостем нашої студії. Це політичний експерт Валерій Клочок. Пане Валерію, доброго дня. Дякую, що завітали до нашої студії. Ну і давайте, звичайно ж, почнемо з питання повернення українських кораблів. Адвокат Полозов зазначив про те, що є певні причини, окрім рішення трибуналу з морського права, Міжнародного суду,
про повернення і заговорив про нормандський формат. Як ви вважаєте, наскільки це рішення воно може бути пов'язаним із перемовинами в Нормандії? Як підготовчий етап може бути пов'язано, мається на увазі виконання якихось там домашніх завдань, як полюбляється говорити сам Путін. Я думаю, що саме в цих межах це є один із елементів підготовки до якоїсь продуктивної зустрічі в нормандському форматі. Хоча процес цей не дуже простий, з огляду на те, що була висунута зустрічна вимога саме устами Піскова про необхідність ухвалення законопроекту, закону, зараз важко сказати, про особливий статус, чи то автономія буде. Ну, тут багато, як на мене, ще є недомовок, які ми, можливо, ми не знаємо лише, а сторони, які безпосередньо дотичні до закритої інформації, то вони розуміють, про що йде мова. Але мені в цій частині згадується теза, яку доволі активно продукував голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук ще влітку і навесні цього року про автономію ОРДЛО. Я так думаю, що саме питання в цьому розрізі так і стоїть. Поки що не наважується озвучувати російська сторона відверто цю позицію, але я думаю, що до цього воно, власне, йде. Бо якщо, по суті, почитати законопроект, закон, точніше, про особливий статус ОРДЛО, який нині діє, то він в моєму розумінні означає автономію. Єдине, що там немає... В разі його виконання. Звичайно, ні, ну він ж діє, правильно. В разі він не виконується чому? Тому що триває війна, фактично. Тому сам закон, він ухвалений як такий, як є. Він є вже. Тобто просто якщо припиняється вогонь і він реалізовується на практиці, це та сама автономія. Єдине, що вона не називається таким терміном. Хоча тут, звичайно, на рівні дефініції можна сперечатися з моєї позиції, на це не безпідставно. Тому швидше за все, що цей документ, який, я так думаю, все-таки повинні були б напрацювати вже в Офісі Президента або в Верховній Раді, тут претензія проста, яка ціком не безпідставна. Вона має підґрунтя, що дійсно такий документ мав би бути, ми його повинні були б обговорювати, і він мав би з'явитися до початку засідання в нормандському форматі. З іншого боку, Володимир Зеленський говорив, що ми почнемо виписувати закон про особливий порядок самоврядування, якщо там бути точним повністю, тому що так, справді є частина експертів, які наголошують на тому, що нам не потрібно вводити в нормальне користування саме термін «особливий статус», саме варто говорити про особливий порядок самоврядування цих окремих районів в межах України. Поза тим, Володимир Зеленський зазначав, що ми приступимо, ми, його політична сила, до процесу виписування формування цього закону після нормандських перемовин, мовляв, врахуємо те, до чого домовимося там. Тепер виходить, все перевертається з ніг на голову, тепер маємо працювати над законом розумію, без зустрічі. Я погано розумію, до чого він може домовитися в нормандському форматі, якщо всі домовленості вже прописані в Мінських угодах. Вони всі прописані. Якщо є сподівання в кого, що нормандський формат якось щось змінить? Ну, я не думаю, тому що питанням номер один, яке залишалось при Порошенку під час перемови в нормандському форматі, це була саме розробка дорожньої карти по реалізації Мінських угод. Ну, давайте згадаємо, навіть остання зустріч, де і прозвучала теза про формулу Штайнмайера, як він сам Порошенко про неї говорив, то, власне, ми мали бачити план виконання їх на сьогоднішній день. Тому тут який логічний зв'язок нового закону або іншого закону з результатами нормандської зустрічі, мені мало зрозуміло. Його немає, як на мене. Його немає. Просто або ми погоджуємося на виконання Мінських угод, або не погоджуємося. Єдина умова. А вони, наслідки цих угод, вони прописані абсолютно в тексті, зрозумілими, як на мене. Можна сісти ще раз перечитати, і буде повне розуміння, що ці території будуть жити, ну не те, що за іншими законами, а за своїми правилами. З нами на прямому зв'язку телефоном нині є адвокат Марк Фейгін. Пане Марку, доброго дня вам. Як ви чуєте студію? Да, я вас слышу, приветствую. Ну от хочемо почути ваш коментар з приводу, власне, заяв вашого колеги, зокрема, пана Полозова, стосовно того, що у що рішення Росії, воно поза тим, що є мотивація виконати рішення міжнародного суду, є також вигода Росії показати про те, що ми готові нібито до переговорів в нормандському форматі, от віддаємо вам ваші кораблі. Як ви для себе трактуєте позицію Кремля у цьому питанні звільнення українських і моряків, і кораблів? Ну, вы знаете, действительно, это, конечно, принципиально связано с решением Гамбургского трибунала, но ведь вопрос-то ведь какой? Уже моряков-то отдали, что руками-то махать,
после того, как уже сделали главный шаг. Поэтому, по большому счету, вот эти корабли, они не представляют интереса для Москвы. И в этом смысле продолжать раздражать международное сообщество с учетом решения Гамбургского трибунала, они просто не видят никакого смысла, и поэтому это действие было логичным. Я уверен, что, наверное, это точно произойдет. Но, кстати сказать, это еще не факт, что Москва точно уже для себя и окончательно на 100% решила принимать участие в нормандском формате 9 декабря участие. Это вопрос продолжает в Москве оставаться еще дискуссионным. Поэтому не факт, что отдача кораблей, она связана с тем, что они точно, Путин приедет на нормандский формат. Я вот сейчас в Москве нахожусь, и я вам говорю, что это весьма противоречивое обсуждение идет по этому поводу. И весьма разноречивая информация относительно участия 9 декабря. Тобто ви говорите про те, що ще, в принципі, в Кремлі немає рішення, чи відбудуться ці переговори, навіть попри те, що українська сторона заявляє про вже домовленість як доконаний факт. Вы знаете как? Конечно, если речь идет о высшем уровне, то, конечно, украинская сторона наверняка знает это точно. Да? Даны какие-то гарантии, но они не конфиденциальные, не публичные. Потому что здесь в этом не говорится как об однозначно решенном факте, что Путин поедет 9 декабря. Об этом публично пока не говорится. Здесь очень уклончиво они себя ведут, и Ушаков, и Песков. Пока никакого публичного заявления о том, что точно 9 декабря Путин там будет, пока нет. Наскільки взагалі, от, як би ви могли судити зсередини, в інформаційному просторі Росії це питання, на якому місці воно стоїть, наскільки воно обговорюється, питання того, що чи потрібно Володимиру Путіну зустрічатися з Зеленським і йти, можливо, йти на якісь поступки і таки приходити до миру? Вы знаете, в конечном итоге весь интерес Москвы и самого Путина исключительно находится вне пределов Украины и вне интересов Украины. Это речь идет о санкциях. Для Москвы гораздо важнее, так сказать, избавиться или смягчить санкции, хотя бы европейские. Это является приоритетом абсолютным. Налаживание отношений с Украиной таким приоритетом не является. Хотя здесь, вот, кстати сказать, последние дни звучат, значит, разного рода заявления относительно того, что особый статус должен быть продлен для территории Донбасса, неконтролируемых, ну, для ОРДЛО. Но, опять же, повторяю, для Москвы ничего в этом смысле не меняется. 5 лет жили в этой ситуации, если поживут еще какое-то время, это как раз обременение особого не составит. Для Москвы, повторяю, гораздо важнее отношения не с Киевом, а с европейским сообществом, с Макроном, с Меркель. Решение проблем санкций, решение проблем Nord Stream 2. Вот это гораздо более приоритетно. Як ви вважаєте, ось цей крок, на який пішов Кремль, віддати кораблі, наскільки він позитивно вплине на імідж у Європі? Чи зміниться якось стосунки з західними партнерами, про які ви щойно говорили? Ну так, слушайте, уже давно Європа очень розположена к Москві. Ви посмотрите на последнє заявление того же Макрона. Раз за разом он делает пасы в сторону Москвы. Вот. Мои друзья из Парижа сообщают абсолютно точно, что прекратились эти желтые жилеты, которые имели прямую связь с Кремлем. Вот. То есть он нашел ключики ко всем. В Европе Германию он нашел через газ. К Франции он нашел через вот это публичное давление. Весьма нестабильная ситуация в Париже. Поэтому корабли, ну это как бы даже если не отдали корабли, все равно бы в адрес Путина звучали самые благоприятные заявления уж точно из Парижа. Поэтому корабли здесь ничего уже не добавляют. Стратегия принципиально изменилась. Эта стратегия сейчас на компромисс с Москвой, на договоренности, на, так сказать, какие-то партнерские отношения. Так что корабли здесь только вишенка на торте. Зрозуміло, вас дуже дякуємо. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку телефоном був адвокат Марк Фейгін. В нас в студії, я нагадаю, політичний експерт Валерій Клочок. Пане Валерію, до речі, Кремль, передаючи кораблі, повідомляючи, підтверджуючи повідомлення про це, зазначив зі свого боку, що це ніяк не пов'язано з рішенням трибуналу. Це бажання зберегти, скажімо так, гарну міну при поганій грі, чи це от такий
все ж таки бажання, навіть віддаючи, десь такий кляузу таки вставити? Ну, в розумінні Росії, та, мабуть, і в нашому, було б нещирим говорити, що Росія грає погано. Вона грає дуже професійно. І грає всюди. От Марк Фейгін щойно говорив про Францію, дуже вдалий приклад. Дійсно, там, ну, от якщо слухати Піанковського і інших там експертів з Росії, я їх поділяю думку, чому, ну, поважні люди, поважним бекграундом, вони дійсно схильні до думки. Я схиляюсь до того, що це дійсно було регульоване питання у Франції, ці масові акції протесту, і саме регульовані з Росії. Є підстави про це говорити. І тим паче заява. Риторика взагалі президента Франції, от на останній їхній зустрічі влітку з Путіним, ну це взагалі був нонсенс, коли слухаєш. Я, ну і це помітили всі, та, звичайно. Звичайно, це важко не говорити, і це не випадково, зрозуміло. Тому тут Росія грає дуже вдало. Вона і не збиралася заявляти, як на мене, що вона виконує якесь рішення. Да їй начхати, вибачте, на будь-які рішення. Вона зробить усе для того, щоб зробити все по-своєму. І в цій частині відстоювання їхніх інтересів нам треба брати за приклад. Зустріч голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова з головою Сейму Литовської Республіки Віктора Сампранскетісом нині розпочинається. Власне, ми маємо сигнал звідти. Політики відповідають на запитання журналістів. Вже маємо підхід до преси. Давайте послухаємо. Дуже важливо, що сьогодні є та підтримка, яка є з боку Балтійських держав. І ще раз повторюю, хотів би подякувати за формат Baltic Plus, але ми плануємо його розширювати, і також можливі спільні візити до інших держав, наприклад, до Сполучених Штатів Америки для пошуку підтримки в боротьбі за територіальну цілісність і суверенітет нашої держави і захисту тих базових цінностей, які повинні існувати в світі. Так само було б дуже корисно, якщо б ми змогли розширити формат Baltic Plus за рахунок інших держав, які так само, як і ми, зіткнулися з Російською Федерацією, з її поведінкою по відношенню до сусідніх держав або навіть і не сусідніх держав. І я хотів би зазначити, що майже в кожному своєму виступі представники парламентів групи Baltic Plus завжди підтримують, підтримували, і я сподіваюся, в подальшому будуть підтримувати територіальну цілісність та боротьбу за нашу незалежність, з якою ми сьогодні стикаємось. Чи є ще запитання по сьогоднішній темі, шановні колеги? Я тоді хотів би ще хвилинку. Я тоді хотів би ще раз подякувати колезі і за запрошення, і за відносини, які склалися між нашими парламентами, і зі свого боку хотів би запевнити, що Верховна Рада України всіляко готова до поглиблення та конструктивної співпраці між нашими державами. Дякую. Ну, от мали ми наживо, власне, підхід до преси і взаємні заяви голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова після зустрічі із головою Сейму Литовської Республіки Віктором Пранцкетісом. Ну, і будемо рухатися далі за нашими темами. Я нагадаю, що в нас у студії знаходиться політичний експерт Валерій Клочок. Ну, і ми обговорюємо сьогоднішній порядок денний. Хочеться поговорити зараз нині про альтернативу Мінську, про яку заговорив Київ. В Україні є і третій варіант встановлення миру на Донбасі, заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко в інтерв'ю виданню РБК «Україна». За його словами, перший спосіб – домовленості у нормандійському форматі та імплементація Мінських угод. Якщо це не спрацює, українські дипломати наполягатимуть на операції з підтримання миру. Йдеться про блакитних шоломів Організації Об'єднаних Націй. В разі блокування такого рішення у Радбезі ООН Росією оберуть третій варіант, заявив очільник МЗС. За його словами, є ще кілька планів, про які вже повідомили Володимиру Зеленському. Пане Валерію, ну от тепер, після заяв Пристайка, вся Україна б'ється в здогадках, власне, що це може бути за план В. План Б ми, в принципі, розуміємо, про це ще говорив і Петро Порошенко, можливе введення миротворчої місії. Росія постійно блокувала її, в принципі, навіть на етапі обговорення, говорячи про те, що дуже важливий склад місії, і той склад, який задовольнить Росію, він категорично не
не задовольняє Київ. Наскільки ви вважаєте, чи перегорнута вже ця сторінка з блакитними шоломами на Донбасі? Чи ще є перспективи не вичерпані у переговорах щодо цієї тематики? Ну, як на мене, то її толком і не розвивали. Тому що давайте згадаємо, в принципі, історію із блакитними шоломами, яка почалася в 2015 році. За рішенням РНБО було звернення Верховної Ради до Радбезу ООН, це було в березні 2015 року, якщо мені не зраджує пам'ять, про те, щоб Організація Об'єднаних Націй в принципі розглянула цю заявку. Тобто зрозуміли ми хоча б формат і напрямок дії, але з того часу заявка так і не розглядалася. І Україна не питання це не просувала. Насправді, тому що на моїй пам'яті лише одна заява була під час Генасамблеї ООН, опять же, не на Радбезі ООН, під час Генасамблеї ООН української сторони навесні цього року про необхідність розгляду цього питання. Чому не розглядали? Ну, ви, власне, сказали, бо блокується це питання Росії. Звісно, що це така відправна точка і... зважаючи на це, можливо, так, багато країн це питання відсували так само, хоча я вважаю, що перша причина – це в інертності як самої української дипломатії, так і Організації Об'єднаних Націй, керівництва ООН. Тому що теоретично можна було піднімати питання позбавлення Росії права голосу в Організації Об'єднаних Націй з питань, які стосуються України, в умовах окупації Криму і ведення війни на сході України. Навіть якщо Організація Об'єднаних Націй не визнає цей факт, а говорить, що Росія просто спонсорує, а вона це признала терористів, я вважаю, що цього більш ніж достатньо, щоб говорити про те, що в цій конфігурації під час голосування цього питання Росія має не приймати участь. Відповідна заява тоді навесні отримала в Росії дуже серйозний резонанс. І я вам скажу відверто, навіть попри мою скромну персону, я давав відповідний такий коментар українським ЗМІ, цю позицію я поділяю і поділяю і донині. І вона також отримала дуже серйозний резонанс тоді в Росії, бо я отримував навіть і запрошення на російські телеканали, аби цю позицію коментував, від чого я просто відмовився, принципово не відвідую. І багато, фактично провідних інтернет-ЗМІ дуже чутливі були до цієї теми. Я маю на увазі саме російських. Чутливі чому? Тому що для них це, як на мене, такий червоний маяк, червона тряпка, на яку вони кидаються, бо вони розуміють, що у випадку ухвалення такого позитивного рішення в Радбезі ООН, вони опиняються перед абсолютно новою дилемою. І тоді тут ми грали б. Але чомусь це питання ми не проштовхували. Чому я відповіді не чую ні від попередньої влади? Лише Геращенко наприкінці каденції сказала, порадила в одному з ток-шоу вже наступникам своїм, що ви, мовляв, дивіться, ми ж таку ідею започаткували, а чому ж 4 роки ви мовчали? У мене запитання. Тому питання це треба лобіювати. Прецедент відповідний був у Європарламенті. В ПАРЄ, перепрошую, парламентській асамблеї Ради Європи. Коли фактично Росію відразу виключили звідти, вона повернулася. Це вже поганий прецедент. Тобто ми вже фактично маємо практику міжнародних відносин, звичайно, порівнювати лише європейський континент і світовий, справа не дуже вдячна. Але у нас є аргумент, що фактично військова місія, яка є в обрисі ОБСЄ на окупованих територіях, в тому числі на окупованих територіях, вона ж не виконує до краю свою місію, не виконує покликання, яке її врегулювати цей конфлікт, вона не врегулює. Тобто, спостерігає, спостережна місія. Загалом, то якщо читати статут ОБСЄ, то він покликаний врегулювати військові конфлікти на європейському континенті. Але нього, мені видається, просто недостатньо механізмів і інструментів для цього. А от ООН, вона має більший вплив. І першим етапом, що треба було просто зробити, це проголосувати рішення Радбезу ООН про направлення моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй. Саме і в Крим, в тому числі. Добре, якщо з Кримом складніша ситуація, то хоча б на територію ОДЛО, щоб зрозуміти, в якому форматі могла б там бути присутня миротворча місія. Тому що, згадайте, це ключовий момент був у дискусії стосовно того, яка миротворча місія може бути в ОДЛО. Чи по лінії розмежування, чи на кордоні, чи на всій території. Зрозуміло, що в нинішніх умовах на всій території, що голубі шоломи не можуть бути присутні. Мало реалістично. Так, це фактично війна, і дуже серйозна війна. Пане Валерію, я перепрошую, перерву вас, бо зараз голова парламенту Дмитро Разумков спілкується з журналістами. Давайте почуємо, про що говоримо. Пане міністре, але я не зовсім розумію таке формулювання. Чому? Тому що і президент про це казав, і я сподіваюся, що Міністерство закордонних справ розділяє позицію президента. Так само, як і Верховна Рада, що
написання цього законопроекту буде відбуватися після нормандської зустрічі. І я сподіваюся, що нормандська зустріч зможе дати відповіді на багато запитань, які сьогодні існують в суспільстві. І писатися цей законопроект, створюватись, не писатися, створюватись цей законопроект буде, як і казав президент, спільно Верховна Рада України, Офіс Президента і суспільство. Тому сьогодні закидати народним депутатам, що щось не зроблено, я думаю, що, м'яко кажучи, не відповідає тим реаліям, в яких сьогодні знаходиться держава. Працювати треба так, щоб отримувати результат, а не працювати ради, заради праці. Дякую. Дякую. Будь ласка, Наталя Заморська. Питання є в неї з минулого тижня, тому про референдум. У мене запитання з приводу того, на якій стадії зараз розробка пакету законів про народовладдя і референдум як частину цього пакету. Які основні питання може бути винесено на референдум, окрім можливості продажу землі іноземцям? І також, чому вирішили, як ви говорили в ефірі одного з телеканалів, спочатку відкрити ринок землі для українців, а лише потім проводити референдум щодо продажу землі іноземцям? Дякую дуже. Дякую. Три запитання. Перше, щодо питання про народовладдя. Ну, по-перше, давайте я нагадаю, що там не йде мова лише про якихось, якийсь один варіант референдуму. Мова йде про пакет законів, а саме загальнонаціональний референдум, загальнодержавний, місцеві референдуми, закон про реколи народних депутатів України, закон про народне вето, можливо, ще додасться деякі інші законопроекти, які, я сподіваюся, найближчим часом зможуть стати законами. На минулому тижні, як ви, мабуть, побачили, нам було трошки не до засідань цієї робочої групи. Я маю на увазі депутатів і, наприклад, мене і Руслана Олексійовича Стефанчука. Але група достатньо велика працює над цими завданнями. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо отримати вже перші законопроекти, які будуть розглядатися в Верховній Раді України. Щодо другого питання, чому... Це буде залежати від того, про який референдум ми з вами ведемо мову. Якщо це загальнонаціональний, там будуть один перелік питань. Якщо це місцеві референдуми, там буде інший перелік питань. І тому ну, це досить така глибока дискусія. Я не впевнений, що зараз у зв'язку з невеликою кількістю часу ми зможемо про це детально поговорити. Давайте будуть законопроекти вже написані і більш детально ми зможемо щодо них подискутувати. Щодо останнього питання, пов'язаного з ринком землі. Дивіться, ми, по-перше, обіцяли, що будемо відкривати та створювати ринок землі. Верніше, ну, якщо бути зовсім відвертим, він був створений свого часу, він фактично був закритий. Був накладений мораторій, і це неправильно, коли люди не можуть розпоряджатися своєю власністю. Головні виклики і застороги, які були пов'язані з цим законопроектом, це було що питання національної безпеки, економічної в тому числі, і продаж землі іноземцям, об'єми, які можуть бути продані тій чи іншій особі або юридичній фірмі, і передача корпоративних прав. І президент про це зазначив, і це було озвучено і в стінах парламенту, що референдум для того, щоб відкрити ринок для іноземців, буде. Він дасть змогу заходити іноземцям в цей бізнес, в цей напрямок. Так само лише після цього можна буде продавати корпоративні права українських компаній, які будуть володіти землею. Це знімає дуже великий перелік питань. Так само максимальний ліміт на землю в одні руки, скажімо так, він теж, скоріш за все, буде переглядатися під час підготовки законопроекту між першим та другим читанням. Щодо питань, чому для українців? Тому що це дасть змогу показати, як цей ринок працює. І ми завжди дуже переживаємо перед чимось незрозумілим для нас. Для багатьох ринок землі – це, з одного боку, можливості, з іншого – великі перестороги. Якщо ми покажемо, що він працює,
працює в рамках національного законодавства та в рамках відносин між громадянами нашої держави, і це буде позитивний досвід, то я думаю, що в подальшому ми отримуємо підтримку і на референдумі щодо залучення інвестицій та можливості долучитись до цього процесу і іноземним фізичним обличчям або юридичним компаніям. Важливо, щоб це був відповідальний власник землі. Дякую. І останнє коротке запитання. Будь ласка, Інтерфакс Україна. Савченко Олена. Возможно ли созывание очередной сессии, чтобы принять закон о ГБР, который начали рассматривать? Я думаю, что это мало реалистично. Чому? Краще його було прийняти в п'ятницю, а не брати різне, брати перерви, робити все для того, щоб затягнути цей процес. Сьогодні зібрати позачергову сесію буде достатньо важко. Чому? Тому що народні депутати зараз працюють в округах. Наступний тиждень – це робота в комітетах, і це важлива теж складова діяльності народних депутатів для того, щоб підготувати законопроекти до розгляду на пленарному тижні. Тому я думаю, що це важко зробити. Але я дуже сподіваюся, що у вівторок, в перший робочий день Верховної Ради в форматі пленарного засідання, ми дорозглянемо цей законопроект, і він нарешті стане законом. Дякую. І ніхто не буде брати перерви, ніхто не буде згадувати, що в регламенті є різне, або знаходити будь-які інші аргументи, аби не працювати. Дякую. Ну, такий невеликий короткий брифінг. Ми мали наживо. Власне, голова Верховної Ради Дмитро Разумков спілкувався з журналістами, ну і прокоментував кілька резонансних заяв. Власне, одна з заяв була з боку Кремля, з боку Росії, стосовно того, що Кремль тисне на Київ і вимагає якнайшвидшого ухвалення до проведення зустрічі в нормандському форматі нового закону про особливий статус. Ну, от, власне, пане Валерію, ми з вами про це й говорили, але проте Дмитро Разумков нагадав про те, що у Києва план трохи інший, після такої нормандської зустрічі. Ну і разом, як цитую Разумкова, разом президент, Верховна Рада, суспільство, всім доходити до якогось консенсусу. Як би ви могли прокоментувати слова спікера? Виходить, що ну, ми маємо новий такий камінь спотикання, який буде відтерміновувати надалі і надалі нормандську зустріч. Я думаю, що тут швидше Разумков не уповноважений робити такі заяви. Тим паче, зверніть увагу, що його постійні коментарі, вони настільки оптичні, обтікаємо, вибачте, за русизм, що конкретики ніякої не містять. І тут не було виключень. Він просто не уповноважений робити такі заяви. Він дуже обережно ставиться, він не вмішується в політику Офісу Президента. І тут, в принципі, то правильно. Єдине, що я можу зрозуміти Пристайка, йому б цікаво було побачити, наприклад, там думку окремих депутатів з приводу можливого законопроекту. Але, знову ж таки, питання дуже чутливе і воно небезпечне в нинішній ситуації для самого Офісу Президента, тому що вони зайняли тактику реалізації Мінських угод в повній мірі. Поки що так вона це виглядає, ця історія. Чи їм це вдасться, ми побачимо після цієї зустрічі в нормандському форматі. Я не думаю, що саме неголосування цього закону чи його пролонгація нового, неважливо, як стане якоюсь перепоною для зустрічі в нормандському форматі із датою про 9 грудня, яку, власне, нам називають. Швидше за все, що ні. Зустріч відбудеться. І це чудово розуміє і Путін, тому що тут дійсно іде гра на підвищення ставок. Бо все ж таки, давайте повернемося до початку, що ця зустріч, вона проводиться з метою закріплення, чергового формального закріплення, готовності до виконання Мінських угод обома сторонами в повному обсязі. Чому така зустріч необхідна, хоча нібито ж подібна ж була, ми ж підписали Мінськ, тому що попередній президент фактично разом із командою відмовився від їх виконання. Це була мовчазна відмова. Сьогодні вони про це говорять. Ну, разом із Росією. З московського боку також в нас не було таких кроків до виконання. Звичайно, так. Тому тут зараз є такі кроки зустрічні з однієї, з іншої сторони. Вони очевидні. Навіть сьогоднішнє повернення трьох катерів також цьому додатковий доказ. І я думаю, що швидше за все ставитися за умову однозначно голосування цього закону у Верховній Раді не буде, тому що, можливо, ми вийдемо дійсно на якийсь інший формат, можливо, навіть там закон буде, який передбачатиме автономію.
Все може бути до кінця цього року, після зустрічі в нормандському форматі. Можливо, навіть такі документи. Я не виключаю цього, принаймні. Ну і не лише про Володимира Зеленського говорять сьогодні зранку в контексті заяв власне пана Пристайка стосовно пошуку нового третього плану стосовно врегулювання війни на Донбасі. Говорять і про президента екс вже з новими повідомленнями про кримінальні справи, в яких фігурує Петро Порошенко. Прес-служба екс-глави держави Петра Порошенка оприлюднила рішення Шевченківського районного суду Києва. Згідно з ним, слідчий мав розглянути заяву адвоката п'ятого президента про закриття одного з проваджень щодо нього. Йдеться про перевищення службових повноважень під час призначення членів Вищої ради правосуддя. Нагадаю, зранку Державне бюро розслідувань подало до Генеральної прокуратури проєкт підозри Петрові Порошенку. Інформацію про це оприлюднило саме ДБР і пояснило оприлюднення високою увагою суспільства до стану розслідування. А вже завтра п'ятого президента очікують вдруге на допит з приводу подій біля Іловайська у серпні 16-го року. До Державного бюро розслідувань свідок мав прийти у п'ятницю, але у цей час був у пленарній залі. Ну і слідчі ДБР також скерували до Генпрокуратури проєкт подання до Верховної Ради про згоду на притягнення Порошенка до кримінальної відповідальності. Нагадаю, 13 травня Петро Порошенко призначив Андрія Василенка та Михайла Ісакова членами Вищої ради правосуддя. Хоча раніше Окружний адміністративний суд Києва через позов заборонив добирати членів ВРП за президентською квотою. Окрім того, представників від президента до Ради входять 19 інших членів. 10 обирає з'їзд суддів України, по двоє Верховна Рада, з'їзд адвокатів, Всеукраїнська конференція прокурорів, з'їзд представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ. Також до Вищої ради правосуддя входить голова Верховного суду України. Отже, пане Валерію, кримінальні справи, стосовно в яких фігурує Петро Порошенко, ну і вже Держбюро розслідувань подає до Генпрокуратури власне подання на те, щоб, якщо Рябошапка підпише, направляти до Верховної Ради прохання про зняття з Порошенка депутатської недоторканності. По-перше, як ви трактуєте для себе той крок, що ДБР публікує офіційно у соцмережах та взагалі вносить в інформаційне поле, ну, такий, здається, суто технічний документ, як проєкт подання на зняття недоторканності з депутата. Це намагання отримати якісь ще інформаційні зиски у команди ДБР? Чи як ви для себе пояснюєте? Та ні, я думаю, швидше тут іде звіт публічний президенту про те, що ведеться боротьба із попередниками в частині їхніх корупційних зловживань, розслідування. Тому що, якщо брати до прикладу ті справи, які вже набули розголосу, Пашинський, який фігурує в малій кількості кримінальних проваджень, і стосовно хуліганки, знову ж таки, інциденту із стрільбою, і стосовно інших кримінальних справ, про що говорив Рябошапка, де він є корупційна складова, стосовно так званої справи Свинарчуків-Гладковських в Укроборонпромі, але там також дуже мутна історія зроблена те, що і розмір застави змінився, Дубневич, тобто є низка справ, які вже набралися. Але дійсно тут трубі на фоні особливого голосування поправки в п'ятницю, яка фактично означає зняття його з посади очільника ДБР, то він намагається показати свою роботу. Я так думаю, що претендує на те, щоб залишитися на цій посаді, не бачу, що він працює дуже не так давно. І з огляду на ту роботу, яку він, власне, провів, то вона медійно, реально була дуже потужна, медійно, в порівнянні з іншими антикорупційними органами, з тим самим НАБУ і САП. Порівняння, дійсно. Тому я не виключаю того, що саме в такий спосіб труба намагається донести суспільству свою позицію, що він бореться з корупцією. І але, президенту. В першу чергу, звичайно, президенту, але ж апелює до суспільства. Бо суспільство має запит на посадки, про що, власне, заявляв Зеленський і обіцяв. Чи вдасться йому це зробити, я не знаю, тому що важливо ж зараз не сам факт розслідування і порушення кримінальних справ, а результати і наслідки цього розслідування – це обвинувальні акти і рішення судів. Коли вони будуть, принаймні, хоча б справи в суди ти маєш передати. Чи вдасться йому за такий короткий термін щось передати до суду, я не знаю. Мені поки що тяжко про це говорити, тим паче тут остаточне слово має бути вже за Вищим антикорупційним судом. Але якщо навіть труба спроможеться зняття недоторканності через Генеральну прокуратуру, якщо його подання буде реально підписане, якщо Порошенка навіть спробують затримати,
Ну, то я думаю, що він отримає дуже серйозну суспільну підтримку, тому що в очах багатьох українців саме Порошенко є уособленням таких так званих корупційних діянь. Але разом із тим і певний спротив іншої частини суспільства. Але проблема в тому, що я говорив і говорю, що справи, які порушуються, де фігурує Порошенко, вони безперспективні. Тому що він є доволі досвідченим бізнесменом і чиновником, який ніколи не буде залишати слідів, які могли б стати доказом у вчиненні тих чи інших корупційних діянь, перебуваючи на посаді. Хоча, звичайно, не безпідставно говорить, що такі корупційні діяння могли бути. Пане Валерію, продовжимо обговорювати цю тему. Давайте долучимо до нашої розмови людину, яка з нами зараз на телефонному зв'язку. Є це політичний експерт Сергій Биков. Пане Сергію, доброго дня вам. Як ви чуєте студію? Доброго дня. Обговорюємо, власне, подання ДБР, проєкт подання до Генерального прокурора стосовно Петра Порошенка, стосовно підозр ДБР у незаконності і перевищенні ним повноважень при призначенні двох членів Вищої ради правосуддя. Як ви дивитесь на цю справу? Звичайно, ми розуміємо, що вони йдуть у комплексі. Близько 10 справ ДБР розслідує, в яких фігурує Петро Порошенко. Як ви для себе вважаєте, наскільки там юридичної частини, наскільки прокурори і справді працюють в інтересах суспільства, аби покарати винних, і скільки там аспектів політичного протистояння? Я вважаю, що проводити слідство в онлайн-режимі – це абсолютно хибна практика, і минула влада це довела як на найкраще. Плюс проти кожного президента, тільки проти двох, проти Петра Порошенка та проти Віктора Януковича в нас відкривали справи після того, як вони втратили статус президента України. Але, знову ж таки, ані Янукович не сидить, також і Петро Олексійович, як то кажуть, не сидить. Я вважаю, що це подання на притягнення до кримінальної відповідальності, це, скоріше, такий тактичний крок для того, щоб відкрити можливість слідству збирати легальні докази вини Петра Порошенка в інших корупційних провадженнях, в інших корупційних справах, а не у цій самі. Бо доводити винуватість Петра Олексійовича саме у перевищенні службових повноважень під час проведення конкурсу на зайняття посад у Вищій раді правосуддя, це якось виглядає досить нереалістично. Скоріше за все, хочуть зняти недоторканність для того, щоб можна було легально проводити слідчо-розшукові дії в інших карних справах і знаходити докази там. Ми говорили щойно про те, що до того, як телефонували вам, про те, що, певно, у великої частини суспільства знайде позитивну оцінку факт порушення кримінальної справи і переведення Петра Порошенка в статус підозрюваного. І, власне, те, що якщо Верховна Рада зніме недоторканність особливо. Як ви вважаєте, наскільки Петро Порошенко зможе використати це як аргумент політичного переслідування, як це сприйме інша частина суспільства, яка Порошенка підтримує? І певно, що вони побачать в цьому саме от таку політичну розправу. Як ви вважаєте, до яких наслідків може призвести така ескалація цих кримінальних справ стосовно Порошенка? Я взагалі є відвертим противником того, щоб будь-яку карну справу переводити у політику. Бо, наприклад, людина прострелила комусь ногу. При цьому він є суспільно важливою особою, його люди підтримують і кажуть, що його переслідування, його суд над ним – це політичне переслідування. Але давайте казати відверто, якщо є правопорушення, за них необхідно відповідати. І як на це буде реагувати суспільство, абсолютно мені, як політичному консультанту, начхати. Бо має бути встановлена справедливість. Та справедливість з точки зору закону. А як хто на це буде реагувати, як це буде намагатись використовувати, це абсолютно другорядна справа, яка не має
жодної там якихось моментів, які призводять до суттєвих результатів. Зрозуміло вас. Дуже дякуємо за вашу думку. Я нагадаю, з нами на зв'язку був політичний експерт Сергій Биков. Пане Валерію, близько хвилини маємо. Як ви вважаєте ваш прогноз, як розвиватимуться події, чи підтримає генпрокурор, і як Верховна Рада відреагує на подання? Якщо Рябошапка схильний до Порошенка, в хорошому сенсі слова, то він підпише подання і знімуть недоторканність. Тому що для Порошенка, як і для Ляшка сьогодні, який також там почав фігурувати по телебаченню, як потерпілий, да, уже швидше так він себе показує, для Порошенка це дуже вигідна медійна кампанія. Це його політичне переслідування, і повірте, що число тих, хто буде прихильний до нього, буде зростати. Тим паче на фоні такої бездарної роботи сьогодні команди Зеленського в виконавчій владі. І тут, в тому числі, і в парламенті, тому що дуже багато ініціатив просто валяться, закони, які ухваляться, вони пишуться часто до коліна. Так само, як було ось із справкою по голові ДБР. Ну, це взагалі нонсенс, як на мене. В останній момент на комітеті ухвалюється 320-та, тим паче з голосу потім голосується. Ну, там тобто зможе історія. І Порошенко отримати політичний зв'язок? Звичайно, він отримує політичний зв'язок однозначно в цьому, тим паче, я ще раз повторюсь, довести його винуватість буде неможливо. От неправильно ця ситуація діє Зеленський, його правоохоронна система. Чому його? Тому що фактично його команда всюди. Йому треба займатися оточенням і там ефективно проводити розслідування, доводити винуватість, забирати кошти, які були вкрадені з бюджету, і повертати в бюджет. Ну тоді мали ми плюси. А так що? Ви хочете пред'явити претензії до президента, який, мовляв, десь неправильно когось призначив. Я зрозуміло. Вас прошу, а де тут матеріальні збитки для держави? Дякую, пане Валерію, за експертну думку. Я нагадаю коротко нашим глядачам про те, що дзвоніть, голосуйте за тими номерами, які бачите на ваших екранах. Питання дня від 4-го каналу до вас звучить так: чи зможе Володимир Зеленський домовитися з Росією про мир? О 19:30 ми підіб'ємо підсумки, проаналізуємо вашу думку. Ну і нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був політичний експерт Валерій Клочок. Дякую ще раз, пане Валерію, вам. І зараз час новин на 4-му. Не перемикайтеся.